На Харківщині з'явився унікальний музей. До 85-х роковин Голодомору у Дергачівському районі біля меморіалу жертвам страшної трагедії відкрили перший в Україні музей, який розповідає про події трьох голодоморів, що були в Україні. Музей пам'яті жертв Голодомору став першим музеєм в Україні, що розповідає про страшні події не тільки 30-х років, а й про дві інші хвилі Голодомору, що пройшли українськими землями у 20-х та 40-х роках. За різними оцінками, за цей час загинуло близько 15 мільйонів українців. Тут зібрані унікальні експонати, понад 60 автентичних експонатів. І, що цікаво, ці експонати передавали нам саме жителі Харківської області з різних куточків. Особливість цього музею, що це народний музей, його створювали самі мешканці Харківщини. Один з таких експонатів до музею передала родина Катерини Гур'євої з Печеніжського району. Жінка 1933 року народження і у часи Голодомору мати носила її під серцем. В той час левова частина новонароджених дітей не виживала. Але Катерина Сергіївна вижила і передала ті самі речі, якими користувалась родина в 33-му році. Наприклад, ми бачимо рубель, яким подрібнювали жолуді, робили такі замінники борошна, пекли коржики і їли. Завдяки цьому родина вижила. Також ми бачимо ніж, яким зрізали очерет. І теж, ну, як їжу використовували. І це такі німі свідки трагедії окремо взятої родини, і вони оживають в музеї. Ще один цікавий експонат – особисті речі Олександри Радченко. В часи Голодомору вона працювала вчителькою в Вовчанському районі. Страшні події, що відбувалися у ті роки, Олександра описувала в особистому щоденнику. В 45-му році її щоденник знайшли слідчі НКВС, і її засудили на 10 років таборів. І перед вами якраз обкладинка її кримінальної справи і фотографія. Після відбуття сроку 10 років вона в 1955 році знову повернулася на Харківщину, Вовчанський район. Музей знаходиться біля меморіалу жертвам Голодомору в Дергачівському районі. На його створення знадобився рік, говорить заступник голови облдержадміністрації Анатолій Бабічев. Експонати збирали по всій області. Дуже клопітка робота проводилася, дуже важко працювалося, тому що насправді дуже мало документально щось залишилось і дуже мало залишилось тих осіб, які пережили саме Голодомор. Тому дуже серйозна робота проведена, хочу підкреслити, що ця ідея була особисто голови обласної державної адміністрації, тому спільними зусиллями і обласної, і місцевої влади ми змогли сьогодні презентуємо цей музей. Також до музею передали другу національну книгу пам'яті жертв Голодомору 32-33 років в Україні. Перша книга була надрукована майже 10 років тому. У новому виданні доповнений перелік жертв Голодомору, що проживали на той час на території Харківської області. Тут згадані прізвища, яких загинули людей, тут є документи. Тобто це цікаве дуже видання, воно об'ємне, воно історичне. І це задокументований факт найстрашнішого Голодомору, який був на Харківщині, саме 32-33 роки. Харківщина – одна з тих областей, що найбільше постраждала в роки Голодоморів. В межах сьогоднішньої території Харківської області у ті часи загинуло понад 120 тисяч людей. Вшанували пам'ять жертв покладанням квітів до меморіалу та жалобним молебнем. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков. Вечірні новини.